Андреєв як синонім колективної ненависті. Прізвище російського консула на Кримському півострові стало нині гіршим за найбруднішу лайку. Консульство у Сімферополі сьогодні ледве встояло під тиском громади, що вимагала терміново придбати квиток до Москви для північно-сусідського дипломата. Дивна річ, але той, принаймні, поки що не був. Чого нині злякалася столиця та чи є живі під завалами в Одесі? Там надвечір зненацька обвалився будинок, буде розповідь просто за мить. Це наші новини. Добрий вечір. Гра м'язами чи показове виконання антитерористичних нормативів? Хто і навіщо вирішив полякати столицю гелікоптерами? Гешефт зі складнощами. Торговці на 7-му кілометрі потрапили у транспортну пастку. Та чи варто було перевізникам із одеситами жартувати? Консула сусідського для початку у вигнання на Кримському півострові корінне населення від Москви гучно вимагає сатисфакції. Оголосити російського консула в Криму Володимира Андрєєва персоною нон-грата сьогодні вимагали Дією у Сімферополі. Близько 300 кримських татар спробували навіть сусідське диппредставництво узяти штурмом, але на них знову ніхто не звернув уваги. Якщо пам'ятаєте, напередодні консул Андрєєв пофілософствував на тему депортації кримських татар, чим викликав просто хвилю обурення, і вона лише набирає обертів. До консульства стягують правоохоронців. У міліції не відкидають сутичок. На противагу кримсько-татарському пікету проросійські активісти вирішили провести контрпікет. Однак російські триколори біля консульства так і не замайоріли. Хоча поодинокі прибічники консула сюди все ж прийшли. Я прийшла, щоб підтримати російського консула, тому що вони не праві. Якщо вже вони сказали, що неправильно кіно було поставлено, так треба було і показати Дубки і всі, як татари розстрілювали там наших русських. У відповідь кримські татари наводять власні історії. Мій дідусь погиб на фронті, отець повернувся інвалідом. Кого прийшли захищати русське єдинство? Мій отець в бою жорстоком життя своє віддав. А в 44-му мене 7 дітей з мамою вислали з Криму. Понимаете, товарищи, я прийшов, що моя мама не виновна. Я не виновен, 5-летний мальчик. Учасники пікету намагаються штурмом узяти консульство. Консула сюди! Провокатора на виход! Від воріт пікетувальники відтіснили співробітники міліції. 1,5 години під пекучим сонцем кримські татари висловлюють обурення образливими заявами консула. Консул Андрєєв обвинив весь кримськотарський народ в предательстві. Ми русских всех не обвиняем в предательстве, хотя их было только у Власова 2 миллиона было. Пусть извинится и уматывает отсюда. Заяву українського МЗС щодо дій консула пікетувальники вважають занадто м'якою. Вони вимагають від влади України оголосити консула Андрєєва персоною нон-грата, від президента Росії негайно відкликати його з Криму. Андрєєв провокатор! Свої вимоги кримські татари намагалися передати консулові, але з дипломатичної будівлі так нікого і не дочекалися. Тоді вдруге спробували її штурмувати. Лідери Меджлісу звинувачують консула у спробі спровокувати міжетнічний конфлікт на півострові напередодні курортного сезону та закликають співвітчизників не піддаватися на провокації. Ми вже на своїй землі. Це він, Андрєєв, на чужій землі, на чужому государстві. І він вирішив очень больно наступити на достоинство этих людей. Протестувальники спалили світлину російського консула і пригрозили акціями доти, поки він не покине півострів. Наталя Сефіханова, Армен Погосян, Крим, новини 2+2. І буквально надвечір стало відомо, що офіційна Москва визнала слова свого дипломатичного представника такими, що були некоректними, і йому було слід дослухатися до тонкощів філософії на Кримському півострові. На Чернігівщині невідомі стрільці вирішили, що ніс вождю світового пролетаріату, точніше його кам'яному втіленню, яке височіє у селищі Лемеші, геть зайвий, і відстрелили Леніну частину лицьового органу. Операцію провели серед ночі на кілька пострілів, що пролунали близько другої, селяни просто не звернули уваги. Натомість на ранок у центрі села була, як то кажуть, німа сцена. Свіжо пофарбований і відреставрований Володимир Ілліч помітно змінив своє обличчя. Гільзи відправили на експертизу, ніс знайшли, обіцяють його приклеїти там, де був. А от Леніно-ненависників
ще шукають. Мені жалко за свою роботу. Він нікому не мішає. Він стоїть, це є історична пам'ять. Зараз призначено експертизи для встановлення характеру пошкоджень та типу вогнепальної зброї і гільзи, від якої було знайдено неподалік пам'ятник. Знешкоджувати неідентифікованих терористів, бо ті маски на обличчя завбачливо наділи, вчили сьогодні українських спецпризначенців на іноземній території, що розташована у столичному українському середмісті. Отаке от хитросплетіння. Було ефектно, несподівано, але у киян тих, хто бачив, виникло запитання, навіщо знадобилося лякати столицю гелікоптерами? Ізраїльське посольство в Києві захопили терористи. Серйозність намірів демонструють безперервними автоматними чергами та погрозами вбити заручників. Терористи, вочевидь, нервують і починають убивати заручників. Одного викидають із вікна. Якби не пластмасовий манекен та головка капусти замість голови заручника, виставленого у вікні, у справжність того, що відбувається, можна було б повірити. На граблення не похоже. Коли грабили, намного круче було. Справжність подій псують і дівчата із сусіднього балкона. Вони з неприхованою цікавістю розглядають спецвійська. Тим не до жіночих поглядів. Оперативний штаб вирішив штурмувати будівлю. Озброєні бойовики постійно змінювали свої вимоги. Це зумовило прийняти рішення до проведення активної фази штурм, оскільки до цього двох заручників було вбито. Спецпідрозділ «Альфа» десантується на дах із гелікоптера і захоплює верхні поверхи. Терористів оточують з усібіч. І починається штурм. До операції долучаються бійці «Беркуту». Їхні завдання – вивести злочинців і захоплених людей. Серед них теж можуть бути перевдягнені в цивільні терористи. Термінова евакуація через закладену в будівлю вибухівку. Її знаходить дистанційно керований робот. Знешкоджує сапер тут же, на місці. По легенді тротилова взрывчатка. Еквівалент 200 грам. На додачу займається дах посольства. Надзвичайний і повноважний, спостерігаючи за розбитими вікнами, результатом задоволений. Робота спецназу і все, що було, це було реально правильно. Це було реально правильно. Я вже говорив об цьому, це стало не море удовольствия. Угрози безпечності ізраїльському, другим іноземним дипломатичним представництвам України нету. Серед умовних заручників – дві жертви. Скільки вбитих терористів і чия жертва серед спецбійців – інформація засекречена. Точно відомо – у збитках місцеві кафе та магазини. На час навчань їх довелося позачиняти. Ігор Бондренко, Андрій Тримбач. Новини 2+2. Одеський 7-й кілометр – це там, де армія вітчизняних дрібних комерсантів купує переважно на продаж. Геть усе нині потрапив у транспортну облогу. Торговці приїхали затоварюватися, виконали власні завдання, а їхати назад виявилось нічим. Рейсові автобуси просто зупинили свою звичну роботу. Діло, пересвідчився Сергій Осадчук, запахло керосином. Сотні обурених людей стоять під зливою. Кілька годин вони не можуть виїхати із-за міського базару 7-й кілометр. От під дощом ми стоїмо вже скільки часу, не можемо попасти домой. От це сьогодні, перший день от таке. Все время ходили, так. У нас завтра вихідний, дощ пішов. Ну куди це годиться? За кількасот метрів від обуреної юрби стоять порожні автобуси. Водії, які ще напередодні возили пасажирів між базаром та містом, кажуть, їх не пускають на маршрут працівники місцевої автостанції. Сюди прийшли якісь люди, которые якобы, или может быть действительно так, взяли в аренду вот эту территорию и устроили здесь автостанцию. Вот, да, вот эти автобусы большие. Их не пускают на погрузку. Видите, вот поставили столбики. На автостанції навпаки, нарікають на кермувальників. Стверджують, це вони не вийшли на роботу. У такий спосіб начебто домагаються, щоб їм не підвищували ціни на оренду місць відстою. В даній ситуації перевозчики совершенно неправі. І використовувати пасажирів, людей, особливо в такі погодні умови, які сьогодні склалися в Одесі, це крайне безчеловічно з їх сторони. Любі питання можна вирішити в встановленому законодавством порядку. Поки обидві сторони з'ясовували, хто винен, обурені пасажири пригрозили перекрити в'їзд до Одеси. Після цього на зупинку базару таки приїхали автобуси. Їх просто зняли з міських маршрутів. Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Одеса, новини 2+2.
Якщо воно ваше, але стоїть, м'яко кажучи, без дозволу, готуйтеся, до вас неодмінно завітають. На власників так званих мафів, малих архітектурних форм, або, простіше кажучи, невеличких яток та кіосків, війною пішли столичні комунальники. Щойно на вулицях потеплішало, кіосків помітно побільшало, і поза увагою міських чиновників це діло не залишилось. Виявляється, на вулицях столиці, дізнався Євгеній Гарков, повно комунальних шпигунів. Це ваше питання. Все, вивозьте товар, ми працюємо. Дзвоніть, чий товар, вивозьте товар. Немає у вас жодного документу. Коли вже кран стоїть на поготові підняти кіоск у повітря, власники телефоном хапаються вирішувати питання про його законне встановлення. Чиновники пояснюють, ми вас попереджали, у вас було достатньо часу. Настільки морожена. Вивозьте, тоді вам кажу. Хорошо, ну, я вивозьте зараз, ми будемо тут стояти, зараз кран зацепляю. Приїжджай сюди кран, кран через півгодини ну, вже замовить. Я говорю, знала. Я говорю, ні. Ольга Павлівна взяла в оренду кіоск, не пропрацювала там ще й місяця, а він, виявляється, незаконний. Тепер жителька Кіровоградщини, яка тут на заробітках, не знає, куди подіти весь товар. Власник кіоску каже, попереджав, що документи доробляє, тому начебто грошей за оренду ще не брав. А про знесення взагалі не знав. Каже, не попереджали. Це класичні слова. За 2,5 роки роботи в головному управлінні, а потім вже департаменті, лише один випадок був, коли підприємець сказав, що його попереджували, але він не виконав припис. Без попередження ніхто демонтувати не буде. Таке головне правило. Його вручають спочатку за 3 дні до демонтажу, а потім ще раз за день. Генеральне прибирання мафів розпочали з весни. Минулого року дали можливість всім переоформити документи законно. Ті, хто цього не зробив, опинилися буквально біля розбитого корита. Комунальники закривають вуха на прокльони звідусіль. Ото придурка! Придурок! У кіоску цієї жінки приймали вторсировину. Простояв він тут 32 роки, нікому не заважав. І нібито на нього є всі документи. Всі документи є, всі, абсолютно, від початку до кінця. Нам зараз можете показати? Не буду нічого показувати, вже поздно, Соня, є банани. Місцеві жителі обурюються, кіоски – це передусім найближча і найдешевша від будинку точка, де можна було купити продукти. Свіжа продукція – це не ніж, ніж в цих магазинах. І всі сюди бігали. Хлібне – те ж саме. Власники більшолітніх мафів намагаються на місці домовитись, але чиновник відверто пояснює, що не було ще таких дурних, які намагалися це зробити перед камерою. Щодня управління благоустрою демонтує півсотні кіосків. З початку року розібрали понад 2,5 тисячі, але підприємці спритніші. З приходом літа за ніч встановлюють у кілька разів більше яток, ніж комунальники встигають демонтувати за день. Євгенія Гарков, Артем Богров, Євген Соловей, новини 2+2. Підземельними стали гаражі у Києві, а в Одесі шукають під завалами людей. Остання інформація від тамтешнього привозу буде за лічені секунди. Дочекайтеся. Торнадо, смерч, вітер. У Сумах нині добирають синонімів з епітетами до того, що сталося серед ночі. Пляжна радіофікація як взірець комунальної прозорості. Столичні пляжі віддали на відкуп рекламникам за 100 гривень на місяць. Біля привозу в Одесі завалився 3-поверховий будинок. Надвечір на вулиці Куйбишева людей зненацька переполохали скрегіт металу та дзвін розбитого скла. За попередню інформацію, під уламками будинку номер 11 опинилися 2 людей. Чоловіка, є інформація, вже встигли витягти і передали під опіку медиків. На місці події працює зараз Сергій Осадчук. Сергію, вітаю. Власне, найперше, що хочеться дізнатися, чи встигли вже витягти жінку і в якому, власне, вона стані? Вітаю, Олександре. Як ви бачите, зараз повністю припинилася пошуково-рятувальна операція. Жінку таки витягли. На щастя, вона жива. Причому для того, щоб її дістати, використовували спеціальну компресійну подушку. Це такий механізм, який підставили під завали, підняли і витягли звідти. І перші слова, які вона сказала, коли її витягли нагору, вона сказала, будь ласка, нехай до мене підійде моя донька або мій чоловік. Загалом зараз зробили паузу таку, тільки що поїхала важка техніка.
звідси розбирати завали вже почнуть зранку, коли буде нормальна погода і коли буде видно. Стосовно чоловіка, надійшла інформація про те, що в нього він зараз в лікарні знаходиться, в нього травми різної ступені важкості. В основному постраждали кінцівки через те, що він майже 3 години пролежав під завалом. Взагалом рятувальну операцію можна назвати дуже такою вдалою, але дуже важкою. От що нам сказав начальник головного управління служби надзвичайних ситуацій. Мы четко понимаем, что под обвалом могут находиться еще люди. И, соответственно, спасателям приходится аккуратно разбирать обломки с данного здания, для того, чтобы не привести к дальнейшему обрушению здания, не передавить людей, и в том случае, если еще кто-нибудь там находится. На счастье, информация не подтвердила, что там есть люди, тому и сделали цю паузу. Що врятувало життя цим двом людям? Те, що стара будівля, перекриття дерев'яні, вони впали на шафи, а речі від шафів якось пом'якшили оцей удар. Завтра зранку вже сюди приїдуть розбирати завали і працюватиме спеціальна комісія, яка з'ясовуватиме причини. Більш того, є інформація про те, що в подальшому відселятимуть з оцих аварійних будинків увесь квартал. Олександре. Сергію, дуже дякую вам. В Одесі на вулиці Куйбишева, 11, завалився 3-поверховий будинок. Під завалами було 2 людей, вони обоє живі, чоловік і жінка, їх вже витягли. Чоловік наразі в лікарні і жінку звільнили з кам'яного полону буквально лічені хвилини тому. Про це щойно наживо розповідав з Одеси Сергій Осадчук. Вкотре на тижні вітер наробив лиха, цього разу у Сумах. Повиривані з корінням дерева, знесені дахи, десятки повалених рекламних щитів – це далеко не повний перелік наслідків нічного буревію. Найруйнівнішим, каже Оксана Солодовник, виявився порив вітру, що здійнявся близько 3 години ночі, коли майже все місто спало. Нічний буревій залишив без світла десятки вулиць. У місті зупинилися тролейбуси. Автошляхи завалені уламками дерев. Над проїжджою частиною звисають електродроти. Аварійні служби та комунальники працюють ще зночі. Бідкаються, не вистачає людей. Дуже багато страшне роботи. Не знаю, нехай хоч вийдуть чи жильці, чи город, нехай не помагають. Вони що, взагалі? Жильці взагалі не хочуть допомагати, нічого, ходять тільки сміються. Потужна гроза зі шквальним вітром пройшлася смугою, змітаючи усе на своєму шляху. Дерева, викорчувані з корінням, лежать верхівками на північ. Під їхніми завалами опинилися кілька припаркованих авто. Скажімо так, щасливчик цієї ночі. Так Віктор Сьома каже про себе, бо його авто дивом не зачепило. А от дев'ятці його товариша не пощастило. У салоні повно гілляк. Дерево розплющило автівку. Поки власник машини шукає винних, його товариш лише співчуває. Ні, страховка звична ж, тому ДТП тільки, якщо. Тому ніяких шансів, я думаю, нету там щось судити. Вроді буде подавати в суд якби, на жилищні структури, ну, є у нього шанси. А на сусідній вулиці в ряд 1,5 десятки тополь. Усі корінням догори. Місцеві мешканці дивуються. Потрощені дерева лежать за крок від багатоповерхівки, а жодного вікна не пошкодили. Ані падає прямо отак. А гул такий був, воно сверч йшов десь 2-3 минути. Сверч. Гул такий був. Дерева гнулися до землі. Під натиском стихії не встояли і кілька тонні бікборди. Металеві конструкції попадали разом із бетонним кріпленням. Не інакше, як цієї ночі Сумами пронеслося торнадо, переконані мешканці міста. Я так посідала і думаю, боже, що це воно було? Та їй мені дійшло, що це шандарахнуло дерево. Близько 100 зламаних дерев за один день навряд чи приберуть. Тож спершу розчищають тротуари та завалені проїзди до багатоповерхівок. І готуються до другої хвилі стихії. Штормове попередження оголосили ще й на сьогоднішню ніч. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Суми, новини 2+2. Столичні пагорби руйнуються через сув ґрунту на Подолі. Під землею опинилися більше десятка приватних гаражів. Свої автівки люди встигли врятувати, але, як пересвідчився Олександр Шилко, містяни у ці хвилини буквально сидять на валізах і чекають, коли у Рівчак посунуться тепер уже їхні будинки. Ось такі руїни, з яких стирчать стільці, шафи та автомобільні запчастини, лишились тепер на місці 12 гаражів, які були збудовані у 2 поверхи. Машини люди встигли врятувати. Одну машину знімали аж зверху краном. Олег Зеленський, в якого гараж по сусідству, чекає подальших сувів. Там почва пішла так, що і пол вздибився. Тобто там вже його гараж этот уже использовать нельзя. Керівник Київського управління надзвичайних ситуацій дивується, що тут взагалі було щось збудовано.
Хто додав дозвіл на будівництво на цих буграх? Давала Київська рада. І супер видала вам технічну умову, ви їх виконали? Ох, я сумніваюсь. Ви бачите тут підпірну стіну? Я не бачу. Вона була. Вона зруйнована в 98-му році. Дощі пішли, почало рухатися. Тобто перенасичення ґрунтів. 15 років тому тут уже був сув, але тоді гаражі вціліли. Нинішньої хвилі не витримали. Тут кивають як на винуватця на сусідній гаражний кооператив вгорі. Мовляв, там зводили нові бокси і землю кидали вниз. Але сусіди заперечують, нічого останнім часом не будували і показують, що в них теж суви. Гаражі перекосилися, земля випливає з-під них. Причому навіть ось тут, де гараж стоїть на 8-метрових опорах. Земля відривається навіть від палі. Тобто йде глибинний сув землі. Як доказ, керівник кооперативу демонструє будинок за гаражем. Тут тріщина. Пожильці хвилюються. Поїдемо вниз на подол. Тріщина в прошлому году хтось замазали її і все. І не там стала точка. Мешканець будинку демонструє, як під землю пішли бордюри на вулиці. Шов бордюр, от, провалився. Нарушено водоотвод і виходить такий от каза, що... Йде розрушення цього холма. Тріщина і на підпірній стіні висотного дому. Повна подвіжки ґрунта. Якщо буде встановлено, що та чи інша особа контролюючого органу буде винна, то, звичайно, це лише судовий порядок. Один такий гараж тут коштує в середньому 55 тисяч гривень. Плюс там ще оборудовання у мене в цьому гаражі, яке не можна витягнути. Теж на 1003 долари. Олександр Шилков, Ольга Василевська і Володимир Сетюк. Новини 2+2. Під музична засмага або гроші і сонця. І хоч офіційно відкриття купального сезону ще треба дочекатись, у Києві його вже переносять втретє, столична влада заходилася не гаючи часу зробити пляжний відпочинок киян по-сучасному радіофікованим. Уже днями у 12 місцях колективного скупчення любителів засмаги та купання мають з'явитися 20 гучномовців. Ясна річ, вони не висітимуть у повітрі, а стоятимуть на недешевій, столичній та до того ж пляжній землі. Ольга Максимова уважно прислухалась до білого пляжного репертуарчика, а натрапила на цілком сучасну сіру схему. Офіційно столичні пляжі ще на замку, а городяни вже охолоджуються у водичці. Їх не лякає навіть те, що частина, приміром, цієї зони відпочинку і досі у воді, на іншій – будівництво яток. Должно бути красиво. Ага, а коли? Не знаю. Саша гріється на сонечку після купання. Її оцінка готовності пляжу – двійка. Грязний. І вода грязна. Відкриття пляжного сезону у столиці переносять уже втретє. І хоч комунальникам до нього ще прибирати і прибирати, тут з небаченою заповзятістю взялись реалізовувати проєкт радіофікації своїх територій. Через гучномовці пляжники дізнаватимуться правила поведінки на водоймах та параметри води і повітря. Теоретично цю інформацію можна було б написати на щитах. Кусок міла і кусок фанери. Але у комунальному підприємстві Плесо пішли модним нині шляхом. Винайняли цілу фірму. За угодою своїх гучномовців вона розміщує на міських пляжах, навіть під них орендує ділянки, але за користування сплачує символічно 100 гривень на місяць. Символічну оренду плату, тому що на гучномовцях, які будуть встановлюватися на пляжах, буде повідомлятися соціальна інформація для киян. Інформуватиме пляжників у 12 зонах відпочинку товариство рекламно-інформаційний комплекс «Рік Тайфун». Заснована торік компанія займається аудіорекламу у Дніпропетровську та Києві. Її розцінки для столиці – 1000 гривень на місяць. Від замовників, ризикнемо припустити, відбою не буде. Розслаблені тіла на пляжі – прекрасна мішень для аудіореклами. Директор «Рік Тайфун» Сергій Ганчев не приховує. Окрім повідомлень про температуру води з повітрям, на пляжному радіо третину часу, тобто близько 4 годин на день, крутитимуть комерційний продукт. За угодою, увесь виторг належатиме фірмі-рекламщику. Директор запевняє, його компанія була єдиним претендентом на радіофікацію столичних пляжів. Ба більше, контракт отримала без тендера. Як кажуть, інтереси бізнесу та посадовців вдало співпали. Ми написали письмо на Плесо. Плесо дало своє согласие, проявило заінтересованість. Після цього ми зустрічалися і обговорили условия. Там Плесо нам написало офіційне письмо і вислав договор. Все достатньо прозрачно. Хто саме із керівників комунального підприємства підтримав пропозицію рекламщиків, директор компанії «Рік Тайфун» не пам'ятає. Я не придаю просто значення цим мелочам. Головний результат, мені здається. За будь-котість бізнесмена не дивую, адже гроші люблять тишу. Тим більше, що бажаючих за сміхотворні 100 гривень оренди отримати доступ до вух столичних відпочивальників одразу на 12 київських пляжах –
точно вишикувалась би черга. А так усе минулось без зайвого шуму. Ольга Максимова, Андрій Марченко, Вадим Верба. Новини 2+2. Замість капустини у кошик вони нині шпурляли баскетбольного м'яча. Професійні трактористи змагалися у точності, швидкості та ювелірності обходження із власною технікою. І ті трактори, пересвідчився Стас Фещенко, не лише за меж триочкової здатні у ціль влучити, а раптом що і гопака на раз виконають. Номер 7, який, на жаль, пропустив свій вихід. Йому треба розгадати шараду і відповідь акуратно повісити на стенді. А за кілька хвилин Валерій Кутовий, який на такому самому тракторі розвозить зерно по фермі, робить слем-данк. Це другий конкурс і, чесно кажучи, спортсмен-тракторист не дуже задоволений. Тут двічі заклинювали мене ручник, я загубив дуже багато часу. Утім, це напівпрофесійна ліга. Справжній ас виїхав згодом. Танок двох закоханих тракторів. У циліндрі він із бантиком вона. За кермом дівчинки французький рекордсмен світу. Він проїхав 2 кілометри лише на двох колесах. Шматок свого рекорду показав українцям, але секрету, як це робить, не розкрив. Цей трактор надзвичайно живий. На фермі працює надто швидко. Одного разу я все поробив, залишилася купа часу, робити було нічого, от і навчився гарцювати на двох колесах. Інженер Юрій за кермом одного з найпрудкіших тракторів у світі – 60 кілометрів за годину. Це якщо без сіялки. Задали приблизно 6 кілометрів, не знаю, їдете з ним. Щоб ви не робили, він цю швидкість не скине, так і буде їхати, держати свою швидкість. Не тільки ганяти, а й обережно тягати важке вміють трактористи. Ну і нас за компанією навчили. Дівчата, кохайте трактористів, бо це не лише надзвичайно вправні хлопці, а й дуже темпераментні. Сидіти за кермом ось такої величезної машини – це просто таки вибух емоцій. Станіслав Фещенко, Дмитро Орлов. Новини 2+2. Власне, і додати нічого. Із новинами на сьогодні пропоную завершити. Буде п'ятниця, буде привід зустрітися знову о 21:00 на 2+2. Тримайтеся, неодмінно переможемо.